доступно, сприймуть участь молоді люди з інвалідністю, їх є 30 чоловік, це є учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру, це є учні спеціальної школи Тернопільської міської ради, це є молодь громадської організації «Бебіко», а також сюрпризом буде це дефіле дівчаток з школи слабочуючих. В супроводі усі наші моделі будуть йти в супроводі людей поважного віку, це учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Вони будуть дефілювати в одязі тернопільського виробника. Захід якби приурочений до Міжнародного дня людей з інвалідністю, але ми робимо акцент все-таки на тому, що свою молодь може реалізовувати свої мрії.